Люди підкоряються чужій волі, коли роблять це за власним бажанням, а не з примусу. Легше з дитинства виховати любов до батьківщини, чим потім у зрілому віці переконувати або заставляти робити це. Філософія проста. Успішні політики, які мислять стратегічно та на декілька кроків наперед, приділяють велику увагу освіті. Так було і в минулому. Наприклад, католики чи протестанти фінансували діяльність різних навчальних закладів, аби потім їхні випускники пропагували віру. На Волині також діяли спеціальні духовні школи. Одна з них була у Дермані. Релігію можна вважати найголовнішим ідентифікатором європейця 16 століття. Тоді люди могли не знати імені короля або назви своєї держави. Однак щотижня молилися за здоров'я свого панича і при потребі відстоювали віру зі зброєю в руках. Священники пропагували потрібну позицію і формували точку зору населення. Церква була єдиним мас-медіа. Тому, фінансуючи різні православні інституції, Василь Острозький, окрім пропагування віри, оберігав власну незалежність від наступу католицизму. Звідси і постання тієї друкарні, і тієї Острозької академії, і ті видання, які тут з'явилися, Острозька Біблія і же з ними. Потрібна була ще модернізація православ'я. Тому що в Європі тривала ще, починаючи з 15 століття, в 16 столітті реформація. І ці реформаційні впливи, вони мали дуже таке значне поширення в тій самій Польщі. Нові обставини вимагали рішучих дій. Острозький фінансував проекти, пов'язані з оновленням православної церкви та її подальшої популяризації. У подібний спосіб робили інвестиції сусідні магнати, які також переймалися інтелектуальним розвитком своєї еліти. У Буркулабові в Білорусі жив Андрій Курбський. Це російський князь, який втік від Івана Грозного, відомий полководець, так, традиціоналіст, консерватор. Він пробував відкрити школу, він пробував відкрити друкарню. Ну, той же самий Радзивіл, який приютив в себе в Білорусі Івана Федорова і друкував книги. Тобто Василю Костянтину Острозькому, ну, я не скажу, що він був дуже активний україніст, але він жив, скажімо, в оточенні, яке вимагало щось робити. Найвагомішим імпульсом до конкретних дій для Острозького стала Берестейська унія 1596 року, що проголошувала об'єднання Київської митрополії Константинопольського патріархату з католиками за умов підлеглості Папи Римському. Він створив в Острозі першу на Східній Європі вищу школу, Острозький колегіум, який пізніше називали академією. Він створив друкарню, але одного центру Острога було мало. Тому князь Василь Костянтин Острозький такі осередки культури створював у багатьох своїх землях. А він мав кілька тисяч сіл і кілька десятків міст і містечок. І от наш Дермань – це один із таких осередків. У 1602 році Дерманський монастир отримує незалежність. Сюди ж переводять друкарню. Згідно з новим статусом, який надає Василь Острозький, при обителі організовують центр антикатолицької та антиуніатської боротьби. На навчання в першу чергу приймають здібних учнів, а не тільки тих, хто визнає правила монастиря. Вчені вважають, що навчальний заклад засновують саме у Дермані, бо село розташоване неподалік Острога і водночас непримітне з точки зору міжконфесійної боротьби. Школа найбільше відрізняється від існуючих на той час метою своєї діяльності – виховати та вивчити найперше освічених випускників.
Правителі складався центр виразної антикатолицької спрямованості, і в ньому були головним чином представлені наукові кадри, які вели світське життя. І в такому випадку заклад суттєво відрізнявся від тих осередків, які вже існували в той час на Україні. Особливість дерменського осередку навчального закладу полягала у тому, що до його складу могли приймати не лише ченців, а і тих людей, які могли бути світськими особами. Найобдарованіші спудеї вивчають слов'янську, грецьку та латинську мови. У школі навчаються світські особи та представники різних соціальних груп та станів. До дерменської школи набиралися не тільки самі дерменські ченці, але й, відповідно, вчені, філософи, літератори з Острога та інших міст Волині. Примонастирське училище в такий спосіб не було вузькостановим, оскільки мали право навчатися і світські особи, але існував критерій відбору. Тобто люди мали, звичайно, бажати навчатися, вміти це робити, відповідно, здатність мали би мати до опанування тих чи інших наук. На жаль, нині дослідникам невідомі деталі щодо структури та організації навчального процесу у дерманській школі. Проте припускають, що за зразок бралися уже діючі та відомі заклади. Якщо вона творилася тими людьми, які вчилися в Острозькій академії, які там працювали, то звичайно, що вони брали за зразок і навчальні дисципліни, і режим студентський, і все те, що було краще у Острозькій академії. Ну і якщо в академії вивчали 7 вільних мистецтв, які були тоді поширені, скажімо, це предмети такі, як в університетах європейських, то, звичайно, вивчали і ці предмети. І граматику, і риторику, і математику, і геометрію, і астрономію, ну і інші так звані вільні науки. На початку 17 століття дерманом ходять відомі православні теологи, філософи та мислителі. Тут навчають, окрім Слова Божого, різних мов та наук. Тому випускники духовної школи вирізнялися універсальністю знань. Ці люди проповідуватимуть та відстоюватимуть свої позиції під час богослужінь, що формуватиме точку зору звичайних селян. Пізніше це матиме відзеркалення у активних воєнних подіях, зокрема під проводом Богдана Хмельницького. Дерманський монастир разом з духовною школою стануть другим за значимістю культурним центром після Острога. В 1602 році ігуменом Дерманського монастиря був Ісакій Борискович. І ця людина добре зналася на тогочасній українській літературі, знав грецьку мову як стару, так і сучасну йому. В свій час він навчався в Єрусалимі, в Александрії, 15 років перебував на Афоні, тому скажу, що досить вдало зумів організувати культурно-просвітницьку наукову роботу у Дерманському примонастирському училищі і осередку освітньо-культурному в цілому. Ісакій Борискович також запрошує до Дерманя інших молодих енергійних інтелектуалів, відомих перекладачів, знавців мов та релігійних діячів. Іов Княгиницький – це також був афоніт, знавець мов. Після Дерманя, де він кілька років працював головним вчителем, дидаскалом Дерманської духовної школи, у Карпатах заснував знаменитий Манявський скит – монастир, який зараз існує. Сюди Ісакій Борискович запросив молодих енергійних людей, які починали свій творчий шлях. Це Іван Матвійович Борецький. Пізніше він прийняв постриг, чернецтво і відомий як Іо Борецький. Він закінчив Острозьку академію, він вчився у Львівській братській школі, він вчився в європейських університетах. Коли повернувся в Дермані, він кілька років жив і працював. Працював тут вчителем і працював перекладачем. Тут працює та вчителює відомий мовознавець Антоній Грикович. Через деякий час білоруські братчики запросять його у Вільнюс очолити їхню школу. А Іова Борецького, який стоїть у витоків Дерманської, запросять до Києва, де він засновує місцеву братську школу.
Тобто Дерманська стала першим духовним закладом для дорослих на той час. Був дерманським архімандритом монастиря і керівником школи і Єзекіїл Курцевич. Це випускник Падуанського університету в Італії. Чи багато в нас є зараз знайомих, щоб вчилися у італійських університетах чи в німецьких? Ну і пізніше, вже в кінці 20-х років, Дерманським монастиром керував знаменитий релігійний діяч, вчений, письменник. Це Мелетій Смотрицький. З 1603 року тут працює друкарня, яку очолив Дем'ян Наливайко. Вона видає книги на староукраїнській мові. Це сама знаменита книга «Октоїх». Це книга дуже цікава і дуже відома. Це, ну, скажімо, методичний посібник для священника, як вести недільну службу. Цю книгу написав ще у 8 столітті Іван Дамаскін, відомий християнський проповідник і теолог. Ця книга була однією з перших, які були надруковані взагалі українською мовою. Однак вже через 3 роки друкарню переведуть до Острога. Варто зазначити, що при духовній школі та монастиреві збирають надзвичайно цінну бібліотеку, яка нараховує багато видань як релігійного, так і світського характеру. Після смерті Василя Костянтина Острозького духовна школа занепадає. Його діти зрікаються православ'я. Їх не цікавлять проекти батька. Тому матеріальне становище монастиря погіршується. З цього часу школа при релігійній обителі втратила значення з високим рівнем викладання. Власне, як наслідок, уже в другій половині 17 століття в примонастирській школі здобувало освіту лише кілька десятків учнів, дітей. І вона набула рис звичайного закладу, типу такого, яким були і при інших релігійних обителях у той час. Мудрі політики, які насправді дбають про майбутнє своєї країни, велику увагу приділяють фінансуванню та розвитку освіти. Тій галузі соціальної сфери, що не приносить видимого прибутку, однак оберігає національну безпеку та забезпечує інтелектуальними ресурсами. Тому, якщо хочете дізнатися, наскільки успішною буде держава через декілька десятиліть, уважно придивіться до нинішнього стану освіти.